Юлія Івасюк каже, що не знала про реставрацію старовинних вивісок у місті. На її думку, такі проекти потрібно реалізовувати якомога більше. Дуже важливо реалізовувати такі проекти. Я дуже вдячна тим людям, які цим займаються. Я цікавлюся історією нашого міста, і мені це все, що відбувається з реставрації, це мені дуже подобається, дуже рада. Приємно пройтися містом, подивитися на ці старовинні вивіски, на які раніше ніхто не звертав уваги, тому що вони були трошки не в тому стані, якому мали бути. Презентувати старовинні вивіски прийшла майстриня, яка працювала над їх відновленням більше місяця. Львівський реставратор Ірина Дудкевич розповідає, що під час робіт над цими написами для них було важливо зберегти їхній старовинний шрифт та дизайн. Застосовувались в даному випадку тільки природні матеріали, і це головний момент для того, щоб можна було в будь-який час переробити, доробити, і вони найбільш наближені до авторського. Відповідно, не використовували жодної синтетики, яка дуже погано працює на фасаді. Реставрували написи на будинках в рамках проекту «Вивіски», який в Івано-Франківську діє вже 4 роки. Його координатор Аліна Букіна розповідає, що в планах відновити ще з десяток старовинних вивісок. Звичайно, що мені дуже би хотілося, щоб ми ще декілька написів зберігли, тому що я вважаю, що візуальна комунікація в історичному середовищі, в центрі міста – це дуже важливо. І, власне, це залежить від бажання місцевих мешканців теж зберігати це середовище. Тому будемо подальшому працювати над темою вивісок і над темою збереження історичних вивісок, історичної спадщини. Нагадаємо, над відновленням та консервуванням вивісок майстрині почали працювати ще 3 вересня. Спершу відновлювали старовинний напис продуктової лавки на вулиці Шевченка, 74, потім реставратори взялися за відновленням вивіски «Ресторація» на фасаді теперішньої музичної школи № 2. Кріна Борисевич, Роман Кочержук, ЮА «Карпати».